А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Та попри усі намагання противника, наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Відтак сили оборони відбили 23 атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також 17 атак в районах Первомайського та Невельського. Як повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін, попри дощову погоду російські загарбники продовжують атаки. Він розповів, що російські війська застосовують доволі нестандартні подекуди прийоми. Наприклад, нещодавно вони атакували з піхотою на БМП-3. Як спочатку здавалося, а потім виявилося, що на броні сидять манекени спеціально, щоб відволікти наші вогневі засоби. А сам піхотний підрозділ ворога намагався зайти з іншого флангу, але він був вчасно виявлений і знищений. З його словами, триває протистояння в непростих умовах, адже наші бійці також виснажуються, перш за все психологічно. І зараз через погоду військові почали більше хворіти. Та попри це окупанти все одно не просуваються. А інформація про те, що ворог нібито захопив Степове, не відповідає дійсності. Село залишається під контролем ЗСУ. Щодо живої сили росіян, начальник служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади зазначив, що, на жаль, з живим резервом у них ситуація не найгірша. Є інформація про те, що підтягується поповнення. Але збільшується і кількість неживого також ресурсу, який зараз лежить в полях між залізницею та Степовим, а також поблизу стін Авдіївського коксохімічного заводу. Що стосується підприємства, Лазуткін зазначив, що воно знаходиться під контролем ЗСУ. За його словами, росіяни не заходять на завод. Там знаходяться наші військові, і біля огорожі життєвий шлях російських окупантів завершується. Проте дійсно росіяни намагаються облаштувати позиції на підступах. Якщо вони виявляються, то наші FPV-дрони або артилерія відпрацьовують. Також вони подекуди піднімаються на терикон, але не залишаються там надовго. Тобто вони не припиняють спроб тактично його оточити, але наразі Авдіївський коксохімічний завод перебуває під контролем сил оборони і перебуватиме надалі, тому що там міцні бетонні перекриття і зосереджено достатньо сили засобів, аби не пустити туди окупантів. Та попри це, наразі найважча ситуація на північному фланці Авдіївського виступу. Протягом кількох днів росіяни атакували у напрямку сіл Новокалинове та Степове. Варто додати, що останнє село перекриває основні шляхи постачання, тому будь-яке просування по суті загрожує оточенням Авдіївського гарнізону. Зазначу, що за 1,5 кілометри на південь від Степового починається територія коксохімії, які росіяни безуспішно штурмують понад місяць. Не меншу небезпеку несе клин між селом та заводом. Якщо окупанти досягнуть успіху, то це дозволить їм не лише підійти до Орлівки, до якої близько 3 кілометрів, а й фактично розпочати оточення Коксохіму з півночі. Наразі ситуація загрозлива. Вузьке місце української логістики знаходиться у чотирикутнику тоненькі Сєвєрні Ласточкіне та Орлівка, який має ключове значення для Авдіївського району оборони. А щодо просування з півдня, то противник досі не може закріпитися на промзоні до приватного сектору. Окупанти намагаються йти в лобову напрямку до Ясиноватинського провулку, де нібито змогли просунутись на 400 метрів. Також російські війська лізуть через виноградники, але саму промку не можуть зачистити. Окупанти не здатні зайти навіть за комунальний дворик, де раніше знаходився наш контрольно-спостережний пункт. Тому в саме місто росіянам не пробитися. І от в районі Степового наші захисники уразили схованку російських окупантів. На опублікованих кадрах можна побачити, що спершу окупантів виявили аеророзвідники, після чого координати були передані нашим операторам FPV-дрона, і вже той ударив по ворогу. Військові з 59-ї окремої мотопіхотної бригади показали, як відбили нещодавній ворожий штурм. На кадрах видно, як один з наших воїнів з укриття спробував уразити ворожу бронетехніку з протитанкового гранатомета. Але постріл був невдалим. На щастя, на шляху танка був мінний бар'єр. Згодом та ж сама доля спіткала і другий танк, який так само не їхав на міни і досить ефектно підірвався на них. Також на цій ділянці фронту бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади знищили російську РСЗВ «Град». На опублікованому ролику видно, як наші хлопці спершу виявили машину, після чого по ній майже одразу був нанесений удар. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 499 російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 37 одиниць військової техніки, зокрема 2 танки, 11 бойових броньованих машин, 8 артсистем, 1 протитанковий ракетний комплекс, 14 автомобілів, 1 одиницю спецтехніки, комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М» та склад з боєприпасами.
Наразі окупанти, ймовірно, проводять перегруповування і готуються до нової хвилі масованого штурму, яка, ймовірно, буде потужнішою, ніж попередні. Такого висновку дійшов військово-політичний аналітик Олександр Коваленко, спостерігаючи за ситуацією навколо міста. З його словами, в останні дні більшість атак на Авдіївському напрямку ведуть підрозділи зі складу так званого першого армійського корпусу, тобто загони терористичного угруповання ДНР. В той же час регулярна російська армія, що має більш боєздатні частини, ходить в атаки набагато рідше. Коваленко впевнений, що це вказує на проведення агресором ретельного перегруповування і доукомплектовування підрозділів після раніше понесених важких втрат. При цьому Коваленко відзначив, що командування РФ отримало сигнал від Кремля здобути Авдіївку до двох дедлайнів: перший – до нового року, другий – до виборів президента у березні 2024 року. Підвищену активність росіян по всій східній лінії фронту аналітик теж пов'язує з прийдешнім третім штурмом Авдіївки. На його думку, так росіяни хочуть випробувати удачу і спробувати просунутися на інших ділянках, щоб реалізувати план Б у разі невдачі і захоплення Авдіївки. Водночас оглядач зробив ще один висновок. На думку Коваленка, дії командирів ЗСРФ свідчать про те, що вони самі не вірять, що захоплять маленьке місто, навіть сконцентрувавши навколо нього 40 тисяч осіб живої сили.